60 хвилин музики – це нова жива екскурсія історичного музею. Старовинні музичні інструменти з фонду музею постають по-новому. Цього року в нашому музеї було започатковано новий музейний проєкт, який отримав назву «Вихідний з музеєм». Мета цього проєкту – наблизити музей до людей, відкрити їм новий музей. І в рамках проєкту «Вихідні з музеєм» ми планували, що будемо поєднувати декілька форм музейної роботи. І от цього місяця ми поєднали таку тематичну екскурсію і міні-виставку. Міні-виставка – саме це виставка одного експоната, саме музичного предмету. Це флейта, якій приблизно вже 5 тисяч років. Вона була знайдена в межах нашої області ще в 60-х роках ХХ століття. Саме тема музика, вона ось надихнула на пошук такого суто музичного експонату з наших фондів. Саме фонд археологія, він ось нам надав такий цікавий предмет. У 4 залах представлені старовинні музичні інструменти різних епох – від стародавніх часів до початку ХХ століття. І в кожній залі є своя родзинка. Так, зала козацької слави не може бути повним без тулумбасу. Цей барабан був одним із символів козацької держави. Наш тулумбас, він оригінальний, він середини 18 століття, він ще пам'ятає останніх козаків. Дуже цікавий експонат. І в рамках нашої живої екскурсії ми розповідаємо, що собою представляв тулумбас фактично Запорозької січі. Тобто це фактично казан, до якого гвинтами кріпилася мембрана так звана. Якщо зайдете до зали кінця 19-го, початку 20-го століття, то побачите гаджет тих часів – музичний інструмент типу фонографа. Його мали лише заможні люди, а особливість цього інструменту, що він не тільки програвав музику, а ще й міг її записувати. Та всі експонати об'єднують реальні музиканти. В їхніх руках старовинні музичні інструменти оживають. Родзинка проєкту ще й в тому, що музиканти – це співробітники самого музею. Тема музика, вона, скажімо так, відкрила таланти, тому що ми дійсно довгий час не знали, що наші співробітники грають на тих чи інших інструментах. І саме буквально нещодавно ми дізналися, звісно, це був клич, тобто хто на чому може грати. Ось виявилося, що багато хто з наших співробітників грає досить професійно на різних інструментах. І саме цих співробітників ми попросили взяти участь у такому заході. Кожної неділі музиканти грають на різних музичних інструментах. Наприклад, цієї неділі можна буде побачити та почути справжній варган. Этот инструмент, он сам по себе инструмент внутреннего состояния, душевного настроя, инструмент медитативный, и хоть на нем и можно играть какие-то достаточно, распространенные мелодии, но, как правило, это редко применяется, в основном он должен звучать так, как внутреннее состояние человеку подсказывает. Завдяки живому спілкуванню з музикантами людині легше наблизитися до історії музичного інструмента. Відомий музикант, на той час він більше був арфістом, Андрій Осипович Сіхра вирішив переробити гітару під арфний строй, для того, щоб більше можливо було грати арпеджіями. І він додав до 6-струнної іспанської гітари, додав 7 струну і дещо перемінив строй. І це, власне, стала новий музичний інструмент, 7-струнна гітара, її назвали в історії російською або ще називають циганською. Інтерактивна експозиція поєднує минуле і сьогодення. Гітара семиструнна стара, а музика сучасна, написана братами-музейниками. Тож на виставці «60 хвилин музики» кожен зможе побачити, яким різноманітним був музичний простір нашої області в різні епохи.